Ігор Засипко проживає у будинку за адресою проспект Соборний, 143, 10 років. Каже, ситуація щодо нарахувань керуючого компанію «Запоріжремсервіс» на існуючого боргу жильцям 40 квартир будинку – у всіх однаково. Протягом там майже 2 років ремсервіс, не надаючи послуг, нараховував неіснуючий борг. А потім з цим неіснуючим боргом, по факту, звернувся в суд. Щоб оскаржити нараховані борги, Ігор Засипко також звернувся до суду. Вони спочатку виставили мені борг 4100 гривень. Я, звісно, оскаржив це в суді. Зараз моя заява в стані розгляду. Після цього я говорив з бухгалтерією ремсервісу. Вони провели якесь умовний перерахунок і кажуть, що із 4100 гривень залишилось 269 гривень. Вони пропонують мені оплатити цю суму і потім оплатити судовий збір, виконавчий збір і визнати, визнати якби свою вину, хоча ніякої моєї вини в цьому немає. Точно так же, як і всіх інших, знаходиться в суді моя заява про скасування судового рішення. От точно так же я жду цього рішення. Все это неприятно, занимает время, и точно так же могу подтвердить, что ремсервис за вот эти 2 года никаких действий не производил. Ни в плане улучшения состояния двора, ни в плане состояния дома. Ніхто нічого не робив. Об'єднання співвласників багатоквартирного будинку зареєстрували у липні 2020 року, розповідає голова ОСББ Леонтій Кулик. Документи на будинок довелося витребувати у керуючої компанії через суд. Поки справу розглядали, люди продовжували отримувати платіжки за комунальні послуги від «Запоріжремсервісу». Дійшло до того, що в 2021 році була колективна скарга від мешканців цих під'їздів до прокуратури про те, що ремсервіс проводить шантажування, нараховує, так сказати, їм сплату, не існуючи, так сказати, за послуги. І в кінці кінців була відкрита кримінальна справа. Але, як виявилося, у лютому 2022 року ця справа була закрита. Зараз вона відновлюється прокуратурою по нашій скарзі. Під час досудового розслідування не було вжито всіх можливих заходів, які передбачені законом, до забезпечення його ефективності. Відповідно, прокурором рішення про закриття провадження скасовано. Наразі триває розслідування, його здійснює підрозділ дізнання відділу поліції номер 1 Запорізького районного управління поліції Головного управління Нацполіції Запорізької області. Люди повинні розуміти, що створення ОСББ не виключає, що на них не розповсюджуються вимоги іншого законодавства, крім закону про ОСББ. В даному випадку ті, хто зараз перебуває в спорі з КП «Запоріжремсервіс» щодо боргів, мають знати, що це їх особисті суперечки, спори з цим товариством, а не ОСББ. І кінцевим моментом тут повинен бути письмовий документ про відсутність їхнього боргу перед «Запоріжремсервіс». Тому необхідно отримати підтвердження про відсутність боргу. Яким шляхом? Чи в мирному спілкуванні з керівництвом комунального підприємства, чи в судовому порядку? Це вже як зможе кожен. І не слід, звичайно, в цьому процесі стояти осторонь ОСББ. Керівниця юридичної служби комунального підприємства «Запоріжремсервіс» Тетяна Панченко від коментарів нашій знімальній групі відмовилася. Сказала звернутись до Запорізької міської ради. Журналісти Суспільно надіслали інформаційний запит до міської ради щодо роз'яснень обставин нарахування боргів комунальним підприємствам «Запоріжремсервіс». Валентин Пересипкін, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.